Вакцина складається із м'ясокісткового борошна, це принада для диких м'ясоїдних тварин, а всередині знаходиться капсула із самою вакциною. Коли тварина прокушує цю капсулу, вакцина потрапляє в організм тварини. Ця вакцина є абсолютно безвредною для домашніх тварин, так як часто запитують, якщо з'їсть собака чи кіт, чи які будуть наслідки. Тому запевняю, що вакцина абсолютно безвредна. Її, якщо з'їсть домашня тварина, це навіть буде вакцинація для цієї тварини. Дуже часто дані кубики їдять безпритульні собаки. Це свого роду є їх вакцинація проти скарлетки. Дуже прошу, коли знайдете дані кубики, не чіпайте їх, не переносите в інше місце, нехай вона чекає своєї тваринки.